ситуацію, яку ми маємо, да? В зв'язку з затриманням осіб в порядку процесуального провадження. Значить, у нас ще 1.09 прокуратури міста Миколаєва до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості за заявою особи щодо вимагання службовими особами Миколаївського міського палацу культури і молодіжні управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради неправомірної вимоги вигоди у вигляді грошових коштів в сумі 6 тисяч гривень. Як встановлено, проведений на даний час, хоча ви розумієте, що всього у нас доба, зараз розслідується це кримінальне провадження, встановлено, що директор та заступник цієї установи діючи умисно за попередньою змовою та з користових спонукань вимагали фізичної особи. Наслідок чого вчора і було, як то кажуть, народі на гарячому, проведено фіксування цього моменту передачі грошових коштів та затримання осіб директора та заступника директора зазначеної установи. Під час проведення судового розслідування, в тому числі використовувалися негласні слідчо-розшукові дії, відповідно до ухвали суду. На сьогоднішній день затримані особи по статті 208-209 КПК. Сьогодні вже прокуратурою міста погоджено підозру обом і директору, і заступнику директора. Та буде вирішуватись питання в судді про обрання запобіжних мір запобіжного заходу. Вважаю, хотів би зазначити, що у прокуратури та у слідства органів внутрішніх справ є достатньо приводів та підстав, достатньо доказів зібрано по матеріалам кримінального провадження для того, щоб особа, винні особи понесли покарання потім відповідно до рішення суду. Також хотів би зазначити, що такі масові заходи, які зараз відбуваються перед прокуратурою області, які вчора відбувалися перед ІВС, вони не будуть впливати на рішення та дії слідчого, процесуального керівника в кримінальному провадженні. І якщо вони будуть продовжуватись, то це у суді, я маю на увазі, то це може бути розцінено як тиск на органи правосуддя. Тому все ж таки застерігаю від подібних дій. Органи правосуддя діють виключно об'єктивно, неупереджено. І суд, я думаю, поставить крапку в цьому питанні, остаточну крапку, і всі зрозуміють. Я думаю, що судове засідання буде відкрите, і ви всі зможете бути присутніми у суді на розгляді справи. І будете бачити всю ту ситуацію, яка відбувалася, і наскільки об'єктивно і неупереджено діяли правоохоронні органи в цьому році. Тому ще раз закликаю вас все ж таки утриматися від таких способів впливу на слідство і дочекатися того судового розгляду і в кінцевому випадку того рішення суду, яке ви будете. Дуже дякую всім за увагу. Думаю, що поки що на цьому ми можемо завершити наш питання. Можна маленьке питання? Маленьке можна. Яку міру запобіжного заходу державного обвинувачення буде просити у суді? Це питання ви побачите під час розгляду. Сьогодні буде підготовлено клопотання до суду, і ви все побачите. Все залежить від того, які ми будемо мати ризики. Все це прописано кримінально-процесуальним кодексом. Я думаю, що все ви це побачите. Справедливо. Можу сказати, що справедливо. Дякую.